Побачивши у холодну пору людей, які занурюються у крижану воду, ми вже не дивуємось і не називаємо таких відчай духів диваками. Адже сьогодні чимало людей захоплюються зимовим купанням. І певно, сьогодні важко дізнатися, хто першим і коли наважився на цей екстрим, але без сумніву це була людина смілива і добре знала цілющі властивості води. Тож прямо зараз про людей-моржів в нашій передачі. Зустрівшись з вінницькими моржами, одразу помітила, ці люди жваві і веселі. Своє захоплення вважають панацеєю від хвороб, а холод і голод – кращими друзями у боротьбі зі старістю. Я як-то немножко простила була от, з осені. І думаю, ну що, год пропаде? Раїса Маркієвська, людина-морж, 69 років, 40 з них – пірнає в ополонку. Так я оделася, це в декабрі було, я оделась як капуста. Одела и куртки, и все, теплые. 12 дня я пришла сюда, и такое солнце, погода такая была хорошая. Я окунулась, и такой ворох одежи. Боялась, что окунулась, и быстренько оделась, и бегом домой. Я прибежала домой, я ничего не понимаю, я вся мокрая, я ничего не почувствовала. А потом мне стало меньше, меньше брать одежи. Я думаю, вроде нормально, вроде не простыла, хорошо. Потом меньше, меньше стала брать одежи. А потом мне захотелось пройти босичком. И сколько лет назад это было? Это было уже 40 лет назад. Это у меня 40-я зима в этом году. Ранок цих жінок починається ось тут, на Вишинському озері. Щодня вони зустрічаються і проводять свій традиційний ритуал – купаються в будь-яку погоду і пору року. Ось вже декілька десятиліть. Кажуть, аби зрозуміти, як там в ополонці, треба наважитися і упірнути самому в крижану воду. І тільки тоді стане ясно, божевільні моржі чи ні. Це не передається, ви знаєте. Це може, можна, от може поняти мене, хто стрибки от з парашута, там подібне відчуття. Людмила Золотова, людина-морж, чверть століття пірнає в ополонку. Хто вже займається, то практично кинути вже дуже в гори альпіністи, от хто ходить, у них теж відчуття дуже... Тяжко це припинити. Это такое влечение, которое могут участвовать все, независимо от возраста. Все, и это она даёт радость. Чтобы тело и душа были молоды, были молоды, были молоды. И не бойся ни жары, и ни холода, закаляйся, как сталь. Что меня змусило, я займалась веслуванням на байдарці. І в січні місяці, Бог ще не був замерзший тоді, але було дуже холодно. Я біля хіміка перевернулася, база була на Спартаку. І ось я мокра, спокійно на байдарці доплила назад до Спартака, вийшла, переоділася. У нас там моржі займались, ви знаєте, Спартак. Перші моржі, вони були тільки на Спартаку. В Вінниці у нас була така ситуація, що більше ніде люди не купались, а Спартак був якби моржі з усієї Вінниці, там заплив у них був теж пару раз на рік. Ну і я, так сказати, пристроїлась уже до них. Чи ми не створені для життя у крижаній воді, як моржі, з якими отожнюють любителів зимового купання, стати загартованою людиною може кожен. Система загартування проста. Для початку треба домовитись самим з собою морально. Перед самим зануренням у крижану воду треба трохи постояти на холодному повітрі, аби тіло звикло до зміни температури, а ще обов'язково розігрітися та розім'ятися. Начинаючи сразу можна ручки, ножки помочити, так похлюпатися чуть-чуть водичкою, або значить познайомитися з водичкою. От перший раз можна навіть не окунатися. От розділись, подошли, там похлюпались, там почувствовали і ви пішли. А так перший раз окунулися по шейку, або значить, я це називаю, або значить. От так по шейку окунулись, сразу вийшли. Все,
тиждень, я об этом чого не чувствую, нічого. І обтерлися, і ви чувствуєте, що вам не холодно, приємно. Легше всього підготуватись, от приходити сюди і починати з того, що роздягатися просто босими ногами. Прийшли ви сьогодні, походили там 20 секунд. Завтра походили трошки більше, потім почали ноги в прорубь опускати, потім до пояса. Дуже, хто в хрещення купає, тут починає з хрещення і спокійно собі окунається. Безумовно, теорія і практика різняться, але як не крути, вони взаємопов'язані. І без теорії неможливо перейти до практики. Саме тому необхідно знати правила загартування. Про них ми запитали у спеціалістів. Необхідно зважити на всі рекомендації лікаря, це є обов'язковим. І необхідно врахувати те, що загартування має бути поступовим. Варто його розпочинати і в літню пору року, осінню пору продовжувати і максимум займатися цими процедурами в холодну пору року, тобто в зимній період. І загартування має тривати на протязі року. Контрастне загартування холодом та теплом найефективніше, говорять медики. Але щоб процес пройшов гладко, радять все робити поступово. Із кількох хвилин і доводити вже потім до більш тривалого часу, 10-15 хвилин. Розпочинати із води температури навколишнього середовища 22-25 градусів. І поступово знижувати цю температуру до 16-18 градусів. Закаляйся, якщо хочеш бути здоров, постарайся. Позабыть про докторов, водой холодной обливайся, если хочешь быть здоров. Для организма це є стрес. Однозначно. Але йдучи на цей процес загартування, ми розуміємо, що причина, вірніше, сам кінцевий результат загартування – це і є влаштовувати організму стрес. Адже саме цей стрес призводить до тих механізмів, які врешті-решт являються захисними в плані проблем захворювання і в плані поглиблення того соматичного статусу людей, які його мають і намагаються позбутися тих проблем. Стрес є саме дієвим в цій ситуації, він є провідним. Тож запам'ятовуйте ці золоті поради лікаря і починайте тренування. Тим паче погода цьому сприяє. І дивись, вже взимку ви як справжні моржі із задоволенням будете купатися в холодній воді. На пенсії тільки починається. Так вважають наступні героїні нашої програми. Не інакше, як героїнями. Ми їх і будемо звати. Цим жінкам не повірити. За 55 і більше. Найстарші з них – 78. Здоров'я дають. Скільки вам років? 55. Пройшла одишка. Як себе почуття? Отлично. Що відчуваєте? Відчуваю заряд бодрості. Хочеться вигатись і щось робити. Фітнес для літніх. Погодьтесь, звучить незвично, але наші героїні успішно доводять, що похилий вік не поміха спортивним досягненням. Так як жінки взагалі в такому віці не звикші були займатися, ми з'явилися тут і перші місяці показали дуже гарні результати. Жінки втрачали і 5 кілограмів, хоча це таке різке сходення, але в більшості йде вода, а набирається м'язова тканина. Тому вони самопочуття, що головне, змінилося, жінки стали енергічнішими, почали говорити, що змінився навіть внутрішній стан, це емоції, гарне самопочуття і подвижність сильніша, виносливість, тому дуже важливі такі заняття. Програма, звичайно, адаптована під літніх людей. Заняття трохи легше, ніж для інших, але є такі спортивні бабусі, які тренуються крутіше за молодих.
Жінки, якщо вже мають вік 60, повинні слідкувати за своїм навантаженням. Обов'язково ми виміряємо пульс кожні 10 хвилин, він має становити 50-60%. Тобто такі навантаження ми робимо поступовими, збільшуючи спочатку і в кінці тренування зменшуємо. Є пік певний, де тренування відбувається з потужною силою, але вони є не травматичними, дуже корисними, тому що це на опір діють. Тобто завжди ми йдемо на зусилля. Ми рекомендуємо 3-4 силові тренування на тиждень, плюс кардіотренування, плюс розтягування. А також рекомендовано у цьому віці збільшити кількість та інтенсивних піших прогулянок до 12 тисяч кроків щодня. Варто використовувати шагомір, щоб контролювати. Ось такі рекомендації. Рухатися, не спати і не рахувати роки. Такий девіз для себе обрала Людмила Каменєва. Здоровий скелет, має бути здоровий дух. А що спонукало для цього? Ножки боліли, ручки боліли. З присипочки, все дуже добре. Мені буде скоро 60 років, я покажу. А так треба трошки рухатися. І довго ви займаєтесь, і який вже результат? Часу відкриття. Третій місяць. І який результат? Ну, я прийшла раді того, щоб трошки розрухатися. Не раді похудіння, а раді того, щоб розрухатися. Все добре? Кожним роком жінка втрачає 90 грамів саме м'язових тканин, а взамін набирає жирову. Це призводить до збільшення талії, а критична точка збільшення талії – 80 сантиметрів. І щоб не було таких захворювань, як серцево-судинні, діабет, ми повинні контролювати саме цей процес. А чим більше м'язів, тим краще самопочуття і менше жирової тканини. До 25 років наш організм формується. Після 25 років ми поступово втрачаємо м'язову тканину, і якщо жінка не займається, це десь 200-300 грамів м'язової тканини щороку. М'ясо – це основний жироспалювач в нашому організмі. 100 грам м'язів за добу спалюють 100 кілокалорій. Тому дуже важливо підтримати м'язову тканину, щоб не падав наш метаболізм. А є гарна новина – м'язи можуть відновлюватися у будь-якому віці. Краще освоїти фітнес, аніж по лікарях ходити. Таку формулу для себе обрала Неля Степанівна Присяжнюк. А на камеру розповіла, як залишатися у формі у 60 з гаком. Фітнес дає дуже багато для здоров'я. По-перше, у віці це вже сказується остеохондроз, тиск, хвороби всяких там кінцівок. Всі нагрузки, які тут проводять, то є дуже добре. І якщо не секрет, скільки вам років? 65. Не приховує свого віку і Валентина Ходзінська. У свої 57 спортивна жінка проживає другу молодість. Певна, заняття фітнесом позитивно впливають не лише на фізичний стан, а й мають психологічне оздоровлення, оскільки пенсіонери знаходяться у колі однодумців. Багато кажуть, що це починається друге життя, друга молодість. Є час, роботи немає, значить треба займатися фізичними вправами. І для цього буде всім добре і собі особисто. Бажаю приєднуватися всім. Головний принцип для вікових спортсменів – не нашкодь, говорить консультант нашої програми, лікар Наталя Трейко. Мілі дами, після 40 років ми маємо велику склонність до остеопорозу, наші косточки стають хрупкі. Наталя Трейко – лікар-реабілітолог, відмінно розбирається в будові людського тіла і в його фізіологічних можливостях. Тому нагрузку вибирайте менш інтенсивною, по часу все-таки вона має бути більш продовжительною, і бег, осівна нагрузка вертикальна на позвоночник, має бути більш щадящою. Старайтесь, чтобы зарядка, гимнастика, фитнес, любая физическая нагрузка, которой вы занимались, доставляла вам приятное удовольствие и в хорошем смысле крепатуру, нежели усталость и какое-то чувство дискомфорта. Это очень важно.
Потому что зарядка, фізкультура должны нести здоровье, а не наоборот у нас его забирать. Таким клієнтам лікар радить не гонитися за результатами, тренуватися під наглядом інструктора і в програму обов'язково включати розминку та заминку, адже з віком складніше розігрівати м'язи та суглоби. В нашому варіанті вона є статичною, ми фіксуємося в одному положенні, це є найкорисніша та не травматична розтяжка, тому досить легка. Є картинка, схема, по якій дуже легко орієнтуватися надалі. І тут навіть виділено м'язи, які ви повинні відчувати, які в цьому процесі тягнуться. Розслабляємось, попереду класний день. Ми потренувались, ви молодчинки. Думаємо про щось приємне. І не забуваємо, піднімаємося на бік. Піднімаємося. І остання вправа, обов'язково похлопаємо собі. Если пренебрегать физическими нагрузками в любом возрасте, не всегда это хорошо сказывается, ни на нашем виде. Хочется быть красивой, подтянутой всегда. Женщина все-таки должна оставаться женщиной в любом возрасте. Поэтому здоровье – это нагрузки, здоровье – это движение. И еще немаловажный момент. Кістки с віком слабкішают и ломаются. Тож, аби цього не сталося, потрібно вживати правильну їжу. В раціоні кому за мають бути продукти, у складі яких багато хондроїтинів, так званої смазки для суглобів. Це повинні бути продукти харчування, де є колаген. Галина Заволова – професійний лікар-дієтолог, знає технології різних видів харчування. Велика кількість – це у желатину. Одна чайна ложечка ось цього желатіна розводиться і випивається з самого ранку. Або ось цей желатін, на основі цього желатіну ми можемо готувати холодець. Але справа в тому, що холодець – там багато екстрактивних речовин, тобто, дивіться, бульйони. Розумієте, бульйони, якщо є проблеми підшлункової залози і печінки, я не раджу. Але потрібно, наприклад, відварити ось цю ножку говяжу, да? Бульйончик вилити, а ось ці розварені ці хрящі і розварені сухожилля потрібно їсти. Ми назначаємо людям після 45, після 40 років обов'язково вживати кальцій, да? Тому що починається остеопороз, вимивається кальцій, починаються переломи, і ми обов'язково говоримо кальцій, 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 кальцій. Але ми не говоримо, що для того, щоб достатньо гарно засвоювався кальцій в організмі, це повинен бути ще магній. Магній, якщо не буде достатня кількість магнія в організмі, кальцій дуже погано буде засвоюватися. Якщо в раціоні харчування не буде достатня кількість білкової їжі, характерної для певної особи, то теж не буде образовуватися оце кальцієвий білковий вітамінний комплекс. Ось такі наші поради. Займайтеся спортом, незважаючи на вік. 50, 55, 60 років і більше. Який рубіж вважається похилим? Та ніякий. Головне, знайдіть корисне для себе хобі, дивіться програму «Система» і будьте здорові!